Сьогодні члени Миколаївської регіональної торгово-промислової палати у ході чергового зібрання переобрали нового керівника, президію і ревізійну комісію. Кредит довіри колективу отримав чинний керівник Ігор Катвалюк. Тим не менше, ситуація в РТПП залишається не до кінця зрозумілою на фоні судових позовів з боку ще одного претендента на крісло – керівника Сергія Власенка. На зібрання членів Миколаївської РТПП прибули перший віце-президент Торгово-промислової палати України Михайло Непран, миколаївський міський голова Олександр Сінкевич, представники Департаменту економіки облдержадміністрації, керівники миколаївських підприємств. На порядку денному – звіт про діяльність РТПП, звіт ревізійної комісії, питання про обрання керівника організації. На зібранні фактично присутствує по результатам реєстрації 126 членів РТПП. Согласно пункта 5.8 Устава РТПП Николаевской области, собрание усматривается правомочным, поскольку на нем присутствует не меньше половины членов РТПП. Я вношу предложение считать сегодняшнее собрание правомочным и открытым. Миколаївська регіональна торгово-промислова палата не раз ставала об'єктом скандалів, пов'язаних зі зміною керівництва. Ревізійна комісія ретельно проаналізувала фінансово-господарчу діяльність організації і порушень не виявила. Палата стабильно работает и из года в год имеет приблизительно одни и те же результаты по балансовой прибыли, по доходу, по своим операционным затратам. То есть стабильность – это очень важный показатель, невзирая на то, что Украина с 2008 года находится, скажем так, не в самой лучшей экономической и финансовой позиции. По факту 37 332 тысячи гривен. В плюсе сработали 2 миллиона 98 гривен. Инши операционные доходы. 3 миллиона 250 тысяч гривен, план при факте 4 миллиона 163 тысячи гривен, плюсе 913 тысяч гривен. Всего доходов 38 миллионов 484 тысячи, по факту 41 миллион 495 тысяч, плюс, факт над планом 3 миллиона 11 тысяч. Ігор Катвалюк більшістю голосів присутніх членів РТПП був переобраний на посаду керівника організації. Визбрати Катвалюка Ігоря Анатолійовича, президента Миколаївської торгово-промислової палати, прошу голосувати. Хто за? Я теж. Прошу опустити. Ситуація з обранням керівника Миколаївської РТПП залишається не до кінця зрозумілою, адже ще один кандидат на посаду, Сергій Власенко, згідно з рішенням апеляційного суду, вважає себе легітимним президентом, про що сам розповів у ході недавньої прес-конференції. 3 февраля 2016 года Николаевский апелляционный суд вынес решение о том, что восстановить в должности президента торгово-промышленной палаты Власенко Сергея Валентиновича, при этом однозначной формулировкой уволить занимаемой должности Катвалюка Игоря Анатольевича. У рамках зібрання членів Миколаївської РТПП були переобрані президія та ревізійна комісія. До того ж, у світлі недавніх судових спорів щодо головування в РТПП, юрист установи підготував звернення до антикорупційного комітету щодо розгляду дій суддів у справі обрання керівництва установи. Одним з останніх учасники зібрання голосували за призупинення повноважень минулого складу керівництва РТПП до 17 лютого. Більшістю голосів присутніх питання були ухвалені. Тим не менше, очевидно, що крапку у президентській справі в Миколаївській РТПП ставити зарано. Олександр Молодцов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.